Привіт, друзі! Всіх вітаю на нашому каналі. Ну що, зима закінчилась, весна почалася, а разом з весною і весняно-польові роботи. Сьогодні підчепимо до тракторця оцю мою таку розкладну борону. Тут три райборінки. Хотів я, звичайно, мотоблоком трошки попрацювати, але землі нам боронувати чимало, ну і щоб не вбивати ноги і, так сказати, щоб не так було важко, то будемо працювати сьогодні. Відкриємо в цьому році сезон тракторцем. Навісне в мене ще не готове. Будемо, переберемо трошки плуг там по бороні, по оцій, по каточку покажемо. По польових досках там ще питання є. От. Ну і трошки пізніше поміняємо масло у фрезі, а також обслужимо наш тракторець. Тракторець стояв, мабуть, ну, місяців два я його не заводив. Трошки так чую по акумулятору. Оце йому 3 роки, я його ще не заряджав ніколи. Так як він поставив його завод, так його то на ключ надавив і поїхав. По акумулятору також питання будемо обслуговувати. Потрібно поміняти масла в двигуні. Ну, якось так. Так що поїхали, подивимося, що воно там робиться на огородах. Ну що, як по старій схемі, розкладаємо. Борінка прикольна ця, тільки ну, да, для цього трактора якби штук на 5. Тому що затопчується все-таки огород. Захват тут біля 2 метрів, мабуть. А крутиться все одно, якісь колії остаються. Мотоблоком не так затопче, а трактором затопче. Ну нічого, ми потім вже як оце все діло зробимо. Так, бол, загубив барашку. Як заборонуємо? І хай вона стоїть хоч і місяць, тоді заборонована, волога буде закрита. А прямо перед посадкою пройдемо фрезою і буде все чіки-пуки.
Ну все, поїхали. Десь не досчиталися ми одного болта, не знаю, де він дівся. Зазимо, десь розтворився. Непонятно. А може це загубив я ще тоді. Та так і боронував без нього. Так, все, поїхали.
Так, ну що, 14 минут, каже Саня, покаталися, тут у мене 15 соток. Получається 5 минут на 5 соток. Одна сотка, одна минута. Трошки його розворушили, оці всі пори, тріщини прикрили, хай воно тепер стоїть. Тепер вже не страшно. Дощі там, сніги будуть, зараз березень місяць, як воно далі буде там. А садить вже будемо потім по погоді. Фрезою, ще раз повторюся, пройдемо і після фрези зразу будемо садити. У минулому році я зафрезував, а потім аж майже через місяць посадив. І корка вийшла така, що дощі тоді лили. Тобто бажано фрезувати перед самою посадкою картоплі. Ну якось так. Трошки там він пропустив, малий пішов перевіряти. Тут агроном у нас такий, контролює все. Так що папкові нельзя. Да, я бачу. Нельзя ці огріхи всякі оставляти, треба все, щоб чіки-пуки було. Так що, друзі, здоров'я вам, мирного неба. І наступні відео, я думаю, будуть вже по обслуговуванню техніки, там щось будемо робити, тому що масла не міняні, і так завів, ото й поїхав. Тому що треба вологу закрити, трактор не підготовлений. Ще там пару городиків у нас залишилось, трошки познімаємо. На цьому все, пока.